раз раунд-ходу Вина 2. Я на раунд-ходу 4 и раунд-разводку 5. Ну, взагалі то я нічого не більше перейняв. Казала, що він це один з ліпших подгоді, але я скажу так, нагавіше краще. Він, в принципі, доволі широкий, пісок. Дуже хороші цінові категорії і нас його часто виконують. Grand Hotel 4, то він знаходиться на березі. Тобто трошки простіше, трохи старіше. П'ятірка знаходиться через дорогу. Там вже ліпше харчування, красивіша територія. Але, в принципі, враховуючи їхню вартість, можна і цей 4-5 брати без проблем. Це все, що ми побажаємо. Дійсно дуже широкі. Шезлонги явно вистачає всім. Так. Виходимо на територію самого готелю. Так, це справа. Кафе їхнє. Трошки видно. Зліва тут типу магазинчики. Дорога в сам готель. Так, досить зелена територія, симпатична, о, бар їхній. Така дуже зелена, в принципі. Зараз йдемо вже до їхнього проживання. Зараз буде збігати басейн. Пробують усе зняти. Так, йдемо до басейну. Сонце світить. Плюс 30 градусів. 29.